Жителів півдня США буревіями не здивуєш, але таких потужних ураганів, як Харві та Ірма, які цього літа один за одним налетіли на південно-східне узбережжя США, навіть тутешні довгожителі не пригадують. Стихія залишила після себе рекордну кількість загиблих та поранених, а також руйнування на мільярди доларів. Урагани зруйнували не лише домівки техасців та флоридців, традиційно республіканських штатів, але й віру в кліматичну політику Дональда Трампа, який заперечує зміни клімату. Мене дивує, що він заперечує глобальне потепління на планеті як реальну проблему. Так, можна заробити всі гроші світу, але якщо цього світу більше не буде, то що вам від того? Багато науковців пояснюють нищівні стихії змінами клімату. Через потепління океанів випаровується більше води, а надлишок пари, по суті, підживлює потужні урагани, кажуть метеорологи. Природні аномалії спостерігалися цього літа не лише в США, але й у інших куточках планети. Приміром, в Індії, Пакистані та Бангладеш. Зазвичай мусонні дощі в Південній Азії – справжнє спасіння для місцевих жителів. Але цьогоріч вони знищили домівки та врожаї мільйонів людей. Регіон зазнав найбільш нищівних повеней за останні десятиріччя, жертвами яких стали тисячі людей. Натомість у Східній Африці панувала екстремальна засуха, насамперед у Кенії та Сомалі. І хоча засухи тут звичне явище, але не такі тривалі, як цього літа, а періоди дощів між ними були особливо короткі. Це теж наслідок кліматичних змін і справжня трагедія для людей, які виживають лише за рахунок сільського господарства. Засуха – це дуже погано. Наша худоба гине щодня. Нам важко дати собі з цим раду. Можете поглянути, в якому стані тварини. Вони загинуть, не діставшись наших сіл. Європа цього року теж відчула на собі примхи стихій. У жовтні Ірландією та Німеччиною пройшлися буревії. Офелія сягала 150 кілометрів за годину і майже паралізувала Ірландію. А в Берліні Ксав'єр повалив 20 тисяч дерев. Такого на пам'яті берлінців ще не було. Тим часом науковці застерігають, що людству слід поволі звикати до природних катаклізмів, адже зміни клімату незворотні, особливо коли немає єдності серед політиків.